Так, друзі, всім привіт. У нас сьогодні 23 січня. Друге відео в цьому році. Значить, і хочу більш детально вам показати отаку переробку, модернізацію, якщо це так можна назвати, на трактор UMZ-6. Значить, замінили ми фільтр. Поставили фільтр, значить, сухого зразку. Повітряний фільтр, значить, за основу було взято фільтруючий елемент корпус з автомобіля КАМАЗ. Значить, як ми його тут закріпили. Пускач викинули, десь я в попередніх відео казав. Відео не знімали, бо це було, ну, не було часу знімати, і давно це було. Значить, поставили стартер через отакий, отаку плиту. Скільки він тут написано, не написано. Ага, є. Значить, 3,5 кВт. Словак МТЗ. Значить, отаке кріплення, 3 болти тут. Два болти, он видно, один, другий. Отаке кріплення, значить, нічого воно не грає, не дребежить. Стоїть капітально. 4 защілки на фільтру. Резиночка є. Так, зараз я вам відкрию. Значить, його можна було, як от дивитися, вроді би він великий. Його можна було обрізати отут. Але якщо ми обрізали, то ми б лишилися, там є така функція. Зараз вам покажу. Так. Значить, ось тут є отвір. І, значить, в даному отворі, тобто тут по кругу, сюди потрапляють великі частини мусора. І, значить, вони там затримуються. Я думаю, що штука така корисна. Чому ж її придумали, значить, вирішили її залишити. Фільтр також з автомобіля КАМАЗ. Труба, значить, каналізаційна, 3 коліна, 1 коліна, 2, 3. Далі пішла труба. Діаметр труби 75, зверху моноциклон. Значить, отуди наверх, отак як по кабіні дивиться, так воно прилягає. Отуди потрібно ставити, значить, теж коліно під 63, здається, градуса. І тоді воно стає рівно, значить, того, що труба так, плюс 63 градуса, і буде моноциклон стояти рівно, значить, по кріпленнях самої труби. Нижнє кріплення, значить, отака. Болт такий зроблений, значить, заходить він у верхню петлю дверей, у нижній болт. Фіксується, нічого не дребежить. У верхній частині так само прикручено до криші. Все чітко. Так, тепер як оцей фільтр йде далі. Значить, тут взято два патрубка з автомобіля Волга 3110. Їх діаметр, здається, 70-й. Так, 3170 Волга. А тут, значить, кусочок труби. Далі воно пішло. Знову труба, знову такий соєдінітель. Два хомута і коліно. Це коліно йде далі на турбіну, ну і все. Цей фільтр ми ще не викидали, туди ще не дійшли. Все, значить, у процесі роботи. По турбіні, зараз постараюсь показати, яка там турбіна. Так, значить, турбіна КАМАЗ ТКР-7, якого вона там, 2007, здається, року. Вон там є номер, видно. Вага 9,7 кг. КАМАЗ. А то багато хто цікавився і казали, що трактор не турбірований. Турбіна стоїть уже років, я не знаю, дуже давно. Більше 8 років, здається. Все воно працює, все воно класно. Тут воно стало все компактно. Отак воно виглядає. Ніяких там отаких прикольчиків нема. Тут коліно. І на турбіну, і все. Ціна питання. Ну, якщо у вас фільтр є оцей, два патрубки по 100 гривень, труба гривень 170 десь. Ну і циклон там, скільки він стоїть, до 100 гривень, мабуть. В общем, усе впирається у оцей короб. Якщо короб є, звичайно ж, ціна питання невелика. Якщо нема, ну трошки більше.
Чи варто ставити, чи не варто, ну, вирішувати вам. Ми поставили, попробуємо, як воно буде. Як то кажуть, час покаже. Ну, а там видно буде. Ну, я думаю, що ефект буде набагато краще, ніж від стандартного того рідного фільтра. Так що якось, якось так. Так, воно ще раз покажу, виглядає. В общем, кому сподобалося відео, переробка, лайк, підписочка на канал, кому цікаво. Ну і всім пока.